Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Україна змінила свої військові плани через витік секретних документів Пентагону CNN. Офіційні особи США у вихідні говорили з союзниками та партнерами про це. Міністерство юстиції розпочало розслідування щодо джерела витоку, заявила заступник прес-секретаря Пентагону Сінг. В той же час Залужний має резервні плани, про які не знає ні Офіс президента. Пан Валерій відсторонив від зустрічей і наради Єрмака, ні партнери. Він розробляв їх зі своїми надійними генералами і може бути впевнений в конфіденційності інформації. Ця тактика вже спрацювала в лютому минулого року. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у США і навіть президента Володимира Зеленського. Про це повідомляє видання The New Yorker, посилаючись на власні джерела. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства США у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали. Односторонній ескіз позиції ЗСУ та схем бойових дій, дозволивши зробити нотатки, однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Валерія Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли, наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. Валерій Залужний хотів запобігти захопленню Києва, на якийсь час поступившись частиною території України і дозволивши росіянам протягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув знищувати частини ЗС Російської Федерації, сильно розкидані лінією фронту. Влада США погано розуміла плани України щодо оборони. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів на тиждень зв'язувався з Валерієм Залужним, розпитуючи його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію використовувати розосереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії із партизанськими диверсіями. Військовий чиновник із США розповів, що Валерій Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння. Натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія Російської Федерації. Деякі американці вважають, що головнокомандувач Збройних сил України, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач ЗСУ не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий Дім потім не передав їх Зеленському. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!